Без негативного тесту не пустять. Україна запроваджує обмеження на в'їзд з країн, де шириться штам Дельта. Спека і небезпека. Як поводитись на воді, щоб купання не перетворилося на трагедію? Разом з Любко Деришем та Сашком Лірником. Як долучитися до інтерактивного проєкту «Ти автор»? Новини на інтерв'ю. Олександр Васильченко. Добрий день. Загострення на сході України. Минулої доби ворог здійснив 22 обстріли на багатьох ділянках лінії розмежування, били з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Вже сьогодні 4 ворожих атаки. Поблизу Південного та Шумів цілили із заборонених мінометів 120-го калібру. Двічі противник застосував безпілотник. Серед армійців минулося без втрат, запевнили у штабі. На численні обстріли відповідали зустрічним вогнем. Чергове судове засідання у справі МЕЙ-17 відбудеться сьогодні у Нідерландах. На ньому прокуратура відповідатиме на запити захисту одного з 4 обвинувачених – росіянина Олега Пулатова. Раніше міжнародна слідча група дійшла висновку, що пасажирський Боїнг 777 малазійських авіаліній збили з комплексу «Бук». У причетності до трагедії підозрюють ще 2 росіян і 1 українця. Нагадаю, у літак рейсу МЕЙ-17 влучили у небі над окупованою Донеччиною. У липні 2014 року загинули 298 людей. Ужити всіх заходів, аби зменшити ризики від Північного потоку 2 для України, закликав Ангелу Меркель держсекретар США Ентоні Блінкен. Такі підсумки зустрічі у Берліні. В Німеччині заявили, що усвідомлюють необхідність того, аби Путін не зміг використати газопровід для здійснення політичного тиску на Київ. Та запропонували підтримати ініціативу щодо підписання альтернативного договору на транзит газу територією України. У Брюсселі стартує дводенний саміт ЄС. Серед головних тем – відносини з Росією. Зокрема, обговорять доповідь Жозепа Бореля. У ній глава євродипломатії покладає на Росію відповідальність за зіпсовані з ЄС відносини. Та для подальшого спілкування з Кремлем пропонує застосувати такі принципи. Діалог щодо питань, які зачіпають інтереси ЄС, для решти – тиск та дистанціювання. Крім того, лідери ЄС обговорять відновлення економіки після пандемії. У Гомелі розпочинається суд над одним із лідерів білоруської опозиції Сергієм Тихановським. Нагадаю, його кинули за грати до початку президентської виборчої кампанії, коли він заявив про наміри скласти конкуренцію Олександрові Лукашенку. Замість нього у перегонах взяла участь його дружина Світлана Тихановська. Сергія звинувачують у розпалюванні насильства. Крім того, сьогодні суд у Мінську розгляне позов щодо визнання екстремістським ще одного опозиційного інтернет-видання «Тутбай». Якщо це станеться, посилання на цей сайт заборонять. Під Одесою на курорті Лебедівка рятувальники не знайшли людей на місці з ґрунту. Напередодні пошукові роботи завершили. Нагадаю, обвал на Одещині стався 22 червня, оскільки під тоннами піску могли бути люди, до пошуків залучили не лише рятувальників, а й співробітників інших аварійних служб, а також добровольців. У ДСНС кажуть, ймовірно, ЗСУ спричинили потужні зливи. До 50 тисяч гривень компенсації пообіцяли постраждалим від пожежі в селищі Білогородка на Київщині. Таких понад 100 жителів п'ятиповерхівки. 14 родин залишилися без житла, ще 26 квартир потребують ремонту. Для тих сімей, яким немає де жити, місцева влада пообіцяла орендувати помешкання. Нагадаю, вибух, який переріс у масштабну пожежу, стався у Білогородці цього понеділка. В одній з напівзруйнованих квартир знайшли тіло чоловіка. Як встановили правоохоронці, його вбили, а вибух був спробою приховати злочин. Взагалі у нас постраждало 40 квартир, це тобто 40 сімей і 8 нежитлових приміщень. Всі ці власники отримують згідно програми «Турбота» сільського бюджету компенсацію. Компенсація надається до 50 тисяч гривень кожній сім'ї в залежності від того, наскільки постраждала квартира. Всі відновлювані ремонтні роботи, значить, сільська рада буде брати на себе, і ми будемо надавати кошти ОСББ для того, щоб вони провели відновлювання і ремонтні роботи.
На 5 столичних пляжах зафіксували перевищений вміст кишкової палички. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі Києва. У відомстві радять не купатися в цих водоймах, а використовувати їх лише як зони берегового відпочинку. І ще одна традиційна біда на воді – нехтування правилами безпеки. У червні в Україні потонули 126 людей, п'ята частина з них – діти. Як поводитись, щоб відпочинок не перетворився на трагедію? Дивіться далі. Щойно температура на термометрах подолала позначку плюс 30, кияни масово ринули до водойм рятуватися від спеки. Марина розповідає, з дитиною регулярно відпочиває на березі Дніпра. Я ніколи її не залишаю без контролю, вона тільки тут не купається в основному, ми не заходимо так, не купаємося. А от підлітків, які прийшли без батьків, тут вистачає, запевняє дівчина. Я бачу, що вони тут приходять, поплавали собі, ушли, але можуть і в ігрі. Мало ли что произойти, как бы. Но тут уже зависит, насколько родитель объяснил безопасность ребенку. Тільки за минулі вихідні в Україні на водоймах загинули 40 людей, шестеро з них – діти. На київському водосховищі на матрасі віднесло далеко від берега цілу родину. Не меншу дитину медики врятувати не змогли. Тіло 10-річної дівчинки знайшли. Пошуки батька ще тривають. Рятувальники запевняють, використовувати надувні матраси вкрай небезпечно. У вас теж течією або хвилею вітру може віднестися на глибину, вас може перевернутися, і ви, поки будете в воді боргатися, ваш матрас далі віднесе або вітром, або хвилею в інше місце, і ви просто будете в небезпеці. Утім, як виявляється, небезпечні як для дорослих, так і для дітей навіть надувні круги. Дитина в безпеці – це коли вона відчуває дно, тільки її може десь віднестися десь на глибину. Дитина одразу губиться, тому що вона не відчуває дна, і можете просто провалитися. І круг віднестися, що ви навіть не помітите, де ваша дитина опинилася. Рятувальники кажуть, якщо ви вже кинулися витягати людину з води, не поспішайте підпливати до неї близько. І спочатку спробуйте поговорити і заспокоїти. Бо коли людина починає тонути, та ви просто до неї підпливаєте, вона починає хвататися за усе, що може витягнути її наверх. Цим самим вона може потопити як себе, так і вас. Вже на березі перевірте пульс і дихання. Якщо людина непритомна, переверніть її на бік, щоб вона не захлинулася. А далі викликайте швидку. Такими діями ви зможете врятувати не лише потопаючого, а й зберегти своє життя. Олександр Васильченко, Сергій Коваль, телеканал «Інтер». Причина масового отруєння на Прикарпатті – сальмонелла. Бактерію виявили у більшості пацієнтів. А от звідки вона взялася, ще з'ясовують. Нагадаю, людям стало зле ще минулого тижня після святкування випускного в ресторані. Кількість хворих досі зростає. Усі подробиці далі. Інфекційне відділення Богрочанської лікарні. Майже всі палати тут зайняті. Від суботи з ознаками отруєння сюди госпіталізували вже 12 людей, а хворих усе привозять. Чого ще одну маму привезли в дуже тяжкому стані? Пані Любов майже тиждень не може підвестися з лікарняного ліжка. Каже, така слабкість, що непритомніє. Їй стало зле ще минулої п'ятниці, одразу як повернулася з випускного доньки. Святкували його в одному з місцевих ресторанів. Із 28 людей занедужали майже всі. Вам якийсь діагноз поставили? Сальмонелла, сказала. Там ще був дуже підозрілий один салат шинковий. Там була шинка. Перець, він був такий прокислий. Про зіпсовані м'ясні страви розповідає і Христина. Дівчинка зараз мала б готуватися до вступних іспитів. Натомість щонайменше 10 днів проведе в лікарні. У мене зараз підготовка має бути до творчих конкурсів. Я поступаю в інститут мистецтв і, на жаль, я зараз не можу до них готуватися. Сальмонельоз діагностували і в пані Світлани. Жінка каже, постраждалих насправді значно більше. Адже того вечора з ними в ресторані були ще майже 150 людей. Але в якому вони стані, достеменно невідомо. Я теж чула, що вони в Франківську лікарні. Що звернулись до Франківська. Ми намагалися з'ясувати деталі у завідувачки інфекційного відділення. Та лікарка не тільки відмовилася від коментарів, а й просто при нас нагримала на пацієнтів та спілкування з журналістами. На двір і даєте інтерв'ю, скільки влізь. А ви нам достатньо відповідаєте? Ні, не так. Хворі кажуть, власники ресторану з ними навіть не намагалися зв'язатися. Люди написали заяву в поліцію. Там відкрили кримінальне провадження за фактом масового отруєння. Своє розслідування розпочали і епідеміологи. Із 12 осіб, які знаходяться зараз на стаціонарному лікуванні в Богорчанській центральній районній лікарні, в 10-х є вже проведено дослідження. Із цих 10-х у 7-х є попередньо сальмонельоз.
Звідки інфекція взялася в продуктах, фахівці ще з'ясовують. Кажуть, розслідування неабияк заважає те, що їм запізно повідомили. З дня святкування минуло більше, ніж 3 дні. Але збудника хвороби таки виявили. Попередньо зараз дає інформацію про те, що із тих 20 відібраних змивів на бактерії групи кишкової палички у нас там іде 4 позитивних. Тобто це теж говорить про те, що ці бактерії були присутні там. Причина, яка цьому всьому могла бути, ми будемо ще з'ясовувати протягом цих наступних днів. Чи це є там якісь бактерії в носі, чи це було в зв'язку з тим, що було недотримання правил особистої гігієни, чи порушення технології приготування тих страв. Остаточні результати фахівці обіцяють оприлюднити найближчими днями. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Львові під час прогулянки парком у середмісті дерево впало на людей. Постраждав 7-річний хлопчик, і він зараз у реанімації. Містяни кажуть, у парку багато сухостою, і за цим ніхто не стежить. Хто має понести відповідальність за інцидент? Дивіться далі. Пані Галина навіть уявити не могла, що звична прогулянка парком з онуком призведе до таких неприємностей. Так вийшло, що біля мене впав стовбур. Коли я повернулася до дитини, вона просто лежала. Мінімальний скрип, і коли я вже потім подивилася на той стовбур, він повністю прогнив біля землі. Гілки дерева придавили хлопчика. 7-річного Платона доправили в реанімацію міської дитячої лікарні. Медики діагностували у хлопця тріщину черепа та перелом ноги. На комп'ютерній томографії у хлопчика діагностовано перелом склепіння черепа з переходом на основу. І в подальшому при огляді ще виявлено, що у хлопчика є перелом гнилкової кістки. Але хлопчик розмовляє, хлопчик адекватний, орієнтується в середовищі, пізнає всіх. Лікарі стабілізували стан дитини. Оперативне втручання не знадобилося. Він не зрозумів, як це произошло. Це произошло просто в одну секунду. Він практично нічого не кушав. Зараз вже немножко сьогоднішнього дня вже кушає. Хто тепер має відповісти за травмування Платона? Встановити це завдання непросте, оскільки міські чиновники досі не можуть з'ясувати, кому належить ділянка землі, де впало дерево. Скарг з цієї території не надходило, тому якби такої чіткої відповіді немає, коли вона досліджується. Цитадель не є, вона є на території міста, на території району, але ми її не обслуговуємо, оскільки вона не є в нас на балансі. Водночас у Львівській міськраді припускають, що земля може перебувати у приватній власності. Десь шукати вини, ми як місто маємо відповідати, в тому числі і адміністрація, в тому числі і мерія, яка має злагоджено працювати. Ми прекрасно знаємо, що в нас є ситуація по цитаделі, що ми неодноразово зверталися, хто там хоче орендувати, але ми чуємо, що це є місто, відстоюємо питання, що це є місто-земля. Значить, місто відповідає за цю землю. Знайти відповідальних допоможе поліція. Там уже відкрили кримінальне провадження за статтею службове недбальство. Марія Кагал, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Чергове невдоволення оптимізацією шкіл. У Калинівській ОТГ на Київщині припиняють набір до старших класів у 4 школах. Дізналися місцеві жителі про це із соцмережі ж після останнього дзвоника. Активісти та батьки учнів обурені таким раптовим рішенням. Деталі з'ясовувала Марія Кагал. Оптимізація шкіл уже не вперше провокує конфлікти між місцевими жителями та владою. Не стала винятком і Калинівська ОТГ. 3 червня був останній дзвоник, 4-го дізнаємося з сином зі сторінок Фейсбуку, що набір припиняється. А вже далі, коли перетелефонувала класному керівнику, вона підтвердила. 4 загальноосвітні школи – Данилівська, Калинівська, Плесецька та Малосолтанівська – припиняють набирати 10 класи. Учням пропонують переходити до Калинівського опорного ліцею. Утім, таке бажання є не у всіх. Я не хочу переходити, хочу залишитися в цій школі, вчитися далі. Тут ближче, тут я з 1-го класу, привичніше. Все своє, можна сказати так. Батьки учнів кажуть, від найвіддаленішого села до ліцею близько 12 кілометрів поганими дорогами. Та ще й через залізничний переїзд. Ми хочемо, по-перше, зберегти 1-11 класи в наших школах. Далі ознайомитись з усіма даними аналізу і обґрунтуванням рішень нашої місцевої влади щодо оптимізації мережі освітньої в нашій громаді. Чому батьки проти переведення дітей до Калинівського ліцею, не розуміє ані селищний голова, ані директорка навчального закладу. Дітей на навчання возитиме автобус, та й умови тут, переконують, кращі. Опорний заклад освіти став опорним цей заклад у 2018 році. І протягом 2 років
за рахунок державної субвенції потужна йде матеріально-технічна база. Ми маємо STEM-лабораторію, лінгафонні кабінети, два новеньких кабінети інформатики, кабінет хімії, фізики, математики, кабінет біології. Вони всі обладнані суперсучасним мультимедійним обладнанням, мають програмне забезпечення. Зараз також виділені кошти на покращення і закуплення технічних елементів харчоблоку. І у нас також є приємна новина, що вже в області у нас виділено близько 5 мільйонів на проект та будівництво басейну. Але якщо батьків усе ж категорично не влаштовує рішення виконавчого комітету, оскаржити вони його можуть. Вони завжди можуть звернутися в суд. Тобто рішення, яке прийнято, якщо мешканці вважають, що воно зачіпає їхні інтереси, то вони, звичайно, що його можуть оскаржити в суді. Поки ж незадоволені жителі громади пишуть звернення до селищної ради та державних інстанцій з вимогами принаймні відтермінувати рішення та обговорити його громадою. Марія Кагал, Вадим Ревун, Віталій Коваленко. Новини телеканал Інтер. 937 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні. Минулої доби 58 людей померло, одужало майже 2,5 тисячі пацієнтів. Найбільше інфікувань у Києві, на Дніпропетровщині та Харківщині, найменше на Тернопільщині, зазначили у МОЗі. Без негативного тесту розвертатимуть назад. Відзавтра почнуть діяти обмеження на в'їзд до України з 4 країн, де шириться небезпечний штам коронавірусу Дельта. Йдеться про Індію, Росію, Португалію та Великобританію. Обмеження стосуватиметься громадян цих країн та осіб, які перебували на території вказаних держав понад 7 днів. Пускатимуть лише у разі негативного результату експрес-тесту, його робитимуть на кордоні. У пунктах пропуску у МЗС також закликали українців утриматися від поїздок до цих країн. Польща запроваджує 10-денний карантин для іноземців, зокрема і для туристів з України. Відсьогодні мандрівники з поза меж шенгенської зони муситимуть відбути самоізоляцію. Такі обмеження не стосуватимуться лише тих, хто пройшов повний курс вакцинації. Нові правила запроваджують через поширення різних мутацій COVID-19. Так поляків намагатимуться захистити від нових різновидів вірусу. Таїланд скасовує карантин для іноземних туристів, щоправда, лише на острові Пхукет. Наразі після перетину таїландського кордону потрібно відбути 14-денну самоізоляцію. Нові ж правила набудуть чинності з 1 липня. Водночас попереджають, якщо кількість інфікованих збільшуватиметься, їх скасують. Петра Порошенка помітили на відпочинку у 5-зірковому готелі у місті Белек у Туреччині. Ціни за тур, у якому стартують, від 200 тисяч гривень. Офіційно Порошенко не бідна людина і може собі дозволити елітний відпочинок. Чому ж ця поїздка викликала запитання? В Анталії був дипломатичний форум. Якщо це був, наприклад, відпочинок, дійсно, такий вже після цього форуму, то тут запитання може бути, оскільки він є фігурантом так званих плівок Бігуса, де йдеться про поставки і нафтопродуктів з Росії, і вугілля з Ордло. Там дуже великі питання є до нього теж. І, звичайно, можна зрозуміти, що така конотація не дуже позитивна для нього є. Порушення стандартів виробництва російської вакцини «Спутнік V» виявила ВООЗ. Недоліки знайшли, коли перевіряли завод у Башкортостані. Про це йдеться у попередньому звіті організації. Нагадаю, Росія заявила про створення власної протиковідної вакцини ще до завершення усіх необхідних випробувань. Утім, щоб потрапити на ринок ЄС, препарат має схвалити ВООЗ та Європейське агентство з лікарських засобів. І ще більше хвороб та колапс екосистем. Такою нашу планету бачать в ООН за 30 років. Усе через зміни клімату та забруднення довкілля. Прогнозують, що 2050-го майже 350 мільйонів людей на планеті потерпатимуть від нестачі питної води через сильну посуху. Натомість сотні мільйонів жителів прибережних районів зіткнуться з небезпекою масштабних повеней, бо через танення арктичної криги підвищиться рівень води. Аби уникнути найгіршого сценарію, в ООН закликають зменшити викиди вуглекислого газу в атмосферу та відновлювати природні екосистеми, зокрема мангрових лісів та ламінарії.
пересувний медзаклад курсує залізницею у Південній Африці. Поряд потяг «Надія» перевозить медичне обладнання та лікарів у найвіддаленіші райони країни. Кому допомагають провідники такого потягу, дивіться далі в сюжеті. На станцію Дуба в місті Сувето прибуває потяг. 19 вагонів і ні, не з вантажем чи пасажирами. Локомотив тягне за собою медичну техніку та лікарів. Потяг «Надія», як його називають місцеві, 9 місяців на рік курсує територію ПАР. Усе, аби надати медичну допомогу найбільш нужденним верствам населення. Це просто чудово, і я кажу це від щирого серця. Прекрасно робити комусь добро, особливо допомагати тим, хто раніше не проходив жодного медичного обстеження. У цьому пересувному медзакладі консультації та ліки майже безоплатно. Так ось ця юна пацієнтка віддала за огляд та окуляри трохи більше, ніж 2 долари. За аналогічні послуги в іншій клініці довелося б заплатити в декілька разів більше. Окуляри дійсно дорогі, діагностика зору коштує багато, а оправа ще дорожче. Саме тому я й не могла їх собі дозволити. Та вже відкладала потроху гроші, аби купити окуляри, як раптом цей потяг. Я й скористалася можливістю. Потяг «Надія» здійснив свою першу подорож майже 30 років тому. Тоді він мав лише 3 вагони. Та за цей час кількість послуг значно збільшилася. А отже, і тих, кому можуть допомогти. Така залізнична лікарня є державною. Так влада намагається заповнити прогалину в системі охорони здоров'я, оскільки медичну допомогу можуть отримати далеко не всі. Очевидно, що забезпечити все населення медичною допомогою найближчим часом не вийде. І нашому потягу теж потрібно ще докласти зусиль, аби потрапити у віддалені села. Саме туди, де медичні послуги надають не те, що рідко, а можливість ними скористатися взагалі відсутня. Наше завдання – допомогти. Пандемія дещо сповільнила темпи роботи медпоїзда. Та лікарі «Надії» розраховують за цей рік надати допомогу більше ніж 65 тисячам людей. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». На книжковому арсеналі відкрили 3-метрову інтерактивну інсталяцію «Ти – автор». Відомі українські письменники створили оповідання, в яких передбачили різний розвиток сюжету, а кожен із відвідувачів на свій смак може обирати перебіг подій і стати, так би мовити, співавтором твору. Як це працює, дивіться в сюжеті Марічки Мельник. Стати автором власної книги тепер можна, навіть якщо ви не письменник. Митці за допомогою новітніх технологій прагнуть повернути українцям любов до читання і творчості. Уперше на книжковому арсеналі кожен із відвідувачів у реальному часі може написати оповідання у співавторстві з Любко Дерешем. Це те, що можна було би назвати гіпероповіданням. В даному випадку ми маємо начебто одну історію, але яка має 16 різних варіантів прочитання. Тобто, з одного боку, це історія про ситуацію напередодні локдауну. З іншого боку, це історія про конфлікт поколінь. Герої шукають можливості перетворитися якось для того, щоб пристосуватися до нового світу, але не зламатися. Обираючи свій варіант розвитку подій, користувач також може вибрати назву книжки і навіть дизайн обкладинки, на якій з'явиться його ім'я. Загалом організатори передбачили 48 фіналів 3 оповідань. Історія розпочинається, ми читаємо коротке інтро, а після вже від нашого вибору залежить, хто є головним героєм цього оповідання, який вибір він робить. І, власне, навіть вибір нашого учасника впливає на те, який сюжет, який це жанр, так, це комедія, чи це такий магічний реалізм, чи це детектив. Жанна Томас, яка випробувала себе у якості письменниці, каже, для молодого автора такий креатив необхідний. Це насправді дуже сучасний підхід, щоб заохотити особливо молодь, я думаю, для написання книжок. Я думаю, що життя взагалі воно таке не дуже просте і небагато від нас залежить. А коли ти пишеш книжку, ти можеш все робити в яскравих кольорах. Після фінальної крапки книжку надсилають користувачеві на пошту. Та на цьому проєкт не закінчується. В онлайн-форматі можна спробувати свої сили у співавторстві ще з 2 письменниками – Іреною Карпою та Каскарем Сашком Лірником. Марічка Мельник, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер».
Збірна України таки пройшла до 1/8 фіналу Євро-2020. Цьому успіху посприяли інші команди. Зокрема, шведи переграли поляків, а іспанці – словаків. І так допомогли Україні потрапити до 16-ки найкращих. Наступний поєдинок Україна зіграє у Глазго 29 червня. Суперником буде Швеція. Той, хто виграє, потрапить до чвертьфіналу, а той, хто програє, припинить виступи на Євро. Якщо українці здолають шведів, то гратимуть проти переможця пари Німеччина-Англія. На цьому нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.